Кофе-водичка. Кофе-кофе. Водичка-водичка. Моя дружина Лічка. Без гарячої води нормально покупати маленького Андрійка, скаржиться його мати, просто неможливо. Доводиться постійно гріти чайники для купання і для миття посуду. Ну, це не просто неудобно. Мало того, що я з ребенком практически все время одна, и мне нужно и следить за тем, как вода нагревается, и за тем, чтобы ребенок ничего в рот нехорошего не затащил. Но страдает больше всего как бы сам Андрюша, потому что он привык купаться в большой ванной. Набираю полную, он резвится, купается, ему нравится. А сейчас мне его приходится тупо мочить в тазике, потому что ну, набирать воду, мне просто мне некогда нагревать целую ванную. Фізично це невозможно просто. Гаряча вода не тече з їх кранів вже майже півліта, розповідають мешканці будинку. Спочатку були планові відключення, тепер на ТЕЦ-5 взагалі припинили подачу газу. Через це без гарячої води залишилося понад 500 будинків, 19 медустанов і 27 дитсадків на Холодній Горі, Залюти, на Олексіївці, частині Павлового поля і Київського району, повідомляє прес-служба міськради. Як їм розповів перший віце-мер Олександр Кривцов, технічно забезпечити гарячу водою можна було б, задіявши котельню на Павловому полі, але на неї Нафтогаз України також не виділив газу. За що я страдаю, я гроші плачу. Ти слышиш или нет? Задолженность большая, блин. Пятая. Да меня это не интересует, кто должен, чего должен, за потому газ, что я газ, систематически плачу. За газ. Почему я должна страдать? Я деньги плачу. Я долга никогда не сидела. Да мне вообще до лампочки, кроме мыть посуду, я в баню хожу и моюсь там 40 лет. Не, ну нет горячей воды, мы уже привыкли за годы независимости. Извините меня, что у нас то воды нет, то здравого смысла. Объявлений нет ни на подъездах, ни так никто не говорит. Тем более, это уже постоянно едет. Он и ремонтирует, и тут какие-то люди с горсовета постоянно ходят. Почему никто не сказал, что вот так и так, там вот объяснили бы ситуацию людям, что нет воды потому-то, потому-то, будет тогда-то, тогда-то. Нет, ничего, как так и надо, нет воды, но нет. Терпели 1000 лет, ну еще недельку потерпеть. Поновити роботу ТЕЦ-5 у максимально короткі терміни чиновники обіцяли ще минулого тижня. За словами заступника губернатора Валентина Долуба, пише прес-служба обладміністрації, заборгованість ТЕЦ-5 перед НАК «Нафтогаз України» складає близько 360 мільйонів гривень. Стільки винні теплоелектроцентралі, КП, харківські теплові мережі. За словами Долуба, ХТМ мали підготувати новий графік погашення боргів. Свої пропозиції генеральний директор підприємства Сергій Андрієв мав представити під час зустрічі з керівництвом НАК «Нафтогаз Україна» ще вчора. Однак дізнатися, як пройшла зустріч, новинам АТН не вдалося. Ані директор підприємства боржника, ані заступник губернатора на телефоні дзвінки не відповідають протягом 2 днів. Не став коментувати ситуацію, посилаючись на зайнятість і головний інженер ТЕЦ-5. А мешканці будинків, позбавлених гарячої води, на швидке відновлення комунальних зручностей і не сподіваються. Неділю назад я дзвонила 1562, мені сказали, що йде перепідключення наших домів к другим котельням, оскільки ТЕЦ-5 не працює. І цей процес займе около суток. Ну от, уже неділя пройшла, а гарячої води все немає. Вообще, я больше верю людской молве, которая говорит, что это все будет на несколько месяцев. Вот почему-то этому верится больше, чем тому, что говорят 1562. Анна Черемнова, Аркадій Шовський, агентство телевидения «Новости».